Українське радіо Дніпро. Тема дня. Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В ефірі програма «Тема дня». Для вас працюють редактор Ольга Шостак та режисер Олександр Сохач. Дніпру – вулицю імені Степана Бандери. На сайті міськради зареєстрували петицію про перейменування. Про це сьогодні ми говоримо з гостем нашої студії, громадський діяч Кирил Дороленко. Кирило Дороленко. Вітаю вас. Пане Кирило, скажіть, будь ласка, як виникла така ідея перейменування? Чому саме на Шмідта, на Бандеру? Да, це дуже довга історія. Ну, ідея перейменувати вулицю, якщо брати самих таких корней, вона виникла ще задовго до подій, які відбувалися під час Революції Гідності. Але самі розумієте, що не при той владі, ні при тих умовах це було зробити неможливо. І як тільки з'явилася перша змога, це був закон про декомунізацію, це була велика хвиля перейменувань, це був 2015 рік. Я, будучи членом комісії по перейменуванню, запропонував перейменувати вулицю Леніна ще тоді на вулицю Степана Андрійовича Бандери. Ось, ну і звісно, відбулися дуже серйозні дискусії з приводу цього, тому що, ви розумієте, влада тоді ще не переформатована була. Більшість депутатів представляли колишню партію регіонів, які, можна сказати так м'яко, були не проукраїнсько налаштовані. Це дуже-дуже м'яко сказано. А інколи навіть і вороже до української держави. І саме Степан Бандера, він завжди муляв око нашим ворогам, він постійно про нього складали легенди в архівах НКВС, а потім це все надбання, воно перейшло до речників Москви, які зараз постійно використовуються як в негативному такому руслі, щоб показати, от подивитися на цих українців, вони всі бандерівці, вони націоналісти і далі намагаються нам прибавити різні негативні якісь окреси. І так сталося, що саме рішення по перейменуванню повинні були приймати там депутати, приймати очільники, і більшість людей боялися, що вони підуть на вибори, знаючи, що вони типу проголосували за перейменування на Степан Бандера, і їм за них типу не проголосують. А інші, хто висувався в депутати, теж не хотіли підтримувати це перейменування, бо боялися, що їх не оберуть на очільника, або ще щось якось так може вплинути на їхній рейтинг. Тому що це була, знаєте, така червона ганчірка для ворогів, і вони постійно на неї тиснули. Ми не отримали в 15-му році вулиця Степана Бандери, вулиця Леніна зараз називається Воскресенською. Після того, як уже була переобрана влада, ми чекали якогось таки руху з їхнього боку, що вон там пару років, вони заявляли про свою патріотичність, вони заявляли про те, що ми готові там все-таки дати назву Бандері одної з вулиць, які лишилися неперейменовані. Ну і от до 2018 року була тиша. І от десь там умовно чи в грудні, січні 18-го року, чи в грудні 17-го року, до нас звернулися мешканці вулиці Рабкорівської, вона на лівому березі знаходиться, і попросили: «Ребята, ви не можете нашу вулицю Рабкорівську перейменувати на вулицю Степана Бандери?» Ну, якщо люди захотіли, якщо вони звернулися, чому б ні? Ми направили декілька запитів і звернень до міської ради, до виконкому, винесли це питання на комісію робочу, щоб це не це можна було обговорювати. Виявилося, що для них вулиця Рабкорівська начебто не підпадає під закон про декомунізацію. Хоча, якщо знати історію, що Рабкорівська – це на честь робочих кореспондентів, і ще були такі робочо-селянських кореспондентів, люди, які працювали в ЗМІ Радянського Союзу, умовно. Насправді, були більшість з них – це були штатні агенти НКВС, і вони писали доповідні всякі записки, вони писали доноси на людей. І за рахунок їхніх оцих записів багато людей було знищено в 30-х роках під час Великої репресії. І, реально більшість була штатними агентами спецслужб радянських. Але виявилося, що, не дуже вони там
підходять. А потім другий аргумент, яким ми погодилися, це вулиця не занадто значна для такої великої постаті, як Степан Бандера. І вони сказали, що типу, ми давайте подумаємо щось інше. Тоді ми запропонували і написали ще одне звернення. Ми внесли декілька центральних вулиць біля, ну, центру, типу, умовно, на правому березі, там Шмідта, там Чернишевського вулиця. Да? Тобто ми пошукали, де є, можливо, не дуже адекватні персонажі, які лишилися на наших вулицях, щоб вони могли попадати і під закон про декомунізацію, і можна було з ними легко попрощатися. Да? Бо є багато ще противників Бандери в місті, досить багато. Тому було запропоновано на вибір декілька варіантів, і, в принципі, комісія зібралася, да, ви непогано попрацювали, типу, треба подумати, треба подивитися і потім прийняти рішення. Ну, щоб ви розуміли, з лютого місяця 18-го року, там до травня, вони ще нічого не говорили, мовчали, була якась тиша. Ну, подумали, ну, може, вони там переймаються, там, умовно, у когось там болить душа за Шмідта. То запропонували третю назву. Це центральне місто, він безім'яний, який зараз ремонтують. У нього просто назва «Мост номер 1». Перейменувати на мост імені Степана Андрійовича Бандери. Тобто, ну, саме простіше, де немає ні людей, ні таблічок, ну, ні документів, ну, все, коротше. Типу, не треба, і дуже така центральний об'єкт в нашому місті, дуже прикольно. Вони такі, да, от ми готові, навіть створимо робочу групу і вас запросимо на цю робочу групу, і от будемо працювати в цьому напрямку. На жаль, ніхто більше не зателефонував, не було жодної відповіді, ні паперової, ні усної. І у нас є член комісії, який постійно ми з ним спілкуємося, сказав, що пообіцяли поговорити з депутатами з приводу цього перейменування. Потім прийшли на комісію, сказали, що говорили з депутатами, а потім ми запитали у депутатів, депутати сказали, що до нас ніхто з цим питанням і не підходив. Тоді ми зрозуміли, що все це питання треба виносити на загал, виносити в суспільство, треба вже розставити всі крапочки над «і», показати, хто є хто, або ми говоримо, що ми патріотична влада, або ми робимо вигляд, що ми є патріотична влада, і нам навіть не цікаво, ну, дайте якесь там нам обґрунтування, чого ви не хочете це зробити. Ну, наче замовчувати, наче це брехня, наче залазити в цю суцільну брехню. Реально це втомило. І тоді було прийнято рішення зареєструвати петицію на сайті єдиних систем місцевих петицій для того, щоб разом з людьми, які є патріотами і небайдужими громадянами, подати вже офіційно цю петицію, щоб вона вийшла на сесію міської ради. І вже на сесії міської ради показати дійсності, хто є хто, під час голосування за назву цієї вулиці. Все дуже просто. А як взагалі триває цей процес петиції? Скільки часу він займає? Без питань, я зараз вам поясню. Все дуже просто. Після там останніх там нововведень міська рада наша сказала, що 900 голосів – це замало для нашого мільйонного міста, яке де більшість реально людей, може, давно не мільйонник, у нас є більшість людей, які виїжджають за кордон, ми повинні це розуміти, що треба підняти до 1000 людей, щоб зібрати цю петицію, щоб вони проголосували на сайті, а також і щоб би сильно не задобувалася влада розглядати звернення громадян, вони з 30 там, діб до 90 діб зробили більший термін збіру підписів для того, щоб вони себе комфортно почували. Щоб це питання могло бути вже не актуальним, якщо є там, наприклад, питання, яке потребує термінового впливу, то поки люди зберуть підписи, там і прийдеться 90 діб, то це питання можна вже не розглядати, тобто воно вже буде не актуальним. Тому от було прийняте от такі нововведення, і от по цим нововведенням треба зібрати зараз 1000 підписів протягом 90 діб. Після цього найближча сесія міської ради повинна розглянути цю петицію. Якось так. Все дуже, дуже просто. І дуже важливо, що 1 січня 2019 року буде 70-та річниця народження Степана Бандери. Як планують святкувати? Да, ми у нас вже стандартно, якщо хочете, будемо офіційне запрошення, да, тобто 1 січня о 18.00 буде смолоскипна хода, ми збираємося біля обласної державної адміністрації і йдемо в центр міста. Це вже протягом 8 років відбувається, це для нас вже класичний, вже нормальний, вписуючи в наш такий соціальний простір
захід, який відбувається 1 січня після Нового року в Дніпрі. Так, центр міста, а що там буде? Ну, я розумію, там ми, я не хочу розкривати всіх сюрпризів, тому що я хочу, щоб люди прийшли подивилися. Ми будемо запускати окрему рекламу, запрошення, і пусть, будь ласка, тобто дивляться, орієнтуються. Да, звісно, ми зараз готуємося, щось вийде, щось не вийде, я не хочу бути там многословним, хто прийде, все побачить. Все дуже просто, ми, наше завдання вшанувати, це єдиний залишився захід, який ще не святкується на державному рівні. Так, він залишається виключно ініціативою громадськості, звичайних людей. І от це от наш захід. От ми його самі організовуємо, самі збираємося, самі рушаємо. Тому що якщо 14 жовтня ми тоді самі проводили, зараз це все організовується з боку держави. День Незалежності з боку держави. То всі вже українські свята, вони вже набули державності, і вони, типу, от все добре. Зараз ви розумієте, що ми повинні ще відстояти звання героя Степана Бандери в Верховній Раді. Недавно Верховна Рада визнала, що всі члени ОУН і Української повстанської армії є учасниками бойових дій. Тобто, ви розумієте, тут багато таких сакральних моментів почали рухатися з центру, і от якби пора й Дніпру зрезонувати з усією Україною, да? І якось включитися в цей процес. Тому ми запропонували перейменувати вулицю. Якщо, наприклад, Львівська обласна адміністрація, рада там визнала, що вони будуть 2019 рік буде роком Бандери в їхній області. Тобто, ну, непогано. Я вважаю, що нам треба рухатися в тому напрямку, в напрямку українізації і надання смислів, есенсів саме українських. Тому що Бандера – це не якийсь там регіональний член якогось провіду, це голова великого визвольного руху, який відбувався в 20 столітті. Він був членом організації українських націоналістів і керував організацією українських націоналістів Бандерівської. Чому Бандерівська була? Він був ідеологом всіх цих моментів. І його вбили найманці російські. В кінці, ну, він не помер своєю смертю, його вбили найманці в Німеччині. Ну, все ж таки, без думки жителів міста, то давайте зараз послухаємо коментарі, я робила опитування. Да. Я вообще к этому отношусь равнодушно. Почему? Потому что я считаю, есть более важные проблемы, чем заниматься переименованием улиц. Надо решать другие вопросы. Особисто я за переименування всіх комуністичних вулиць в нашому місті. Я нещодавно була в Одесі, і там вже, напевно, років 20 тому це зробили. Всі назви майже комуністичні вулиць переименували. Я лично очень негативно к этому отношусь. Я считаю, что это не такая важная проблема, чтобы сейчас вот переименовывать, да еще и в Бандеру. Чем Шмидт не угодил? У нас куча других проблем. Зарплаты, пенсии. Лучше бы с этим писали петиции, потому что людям тяжело жить и так. А еще негатив этот будет. Я уже почитал форумы. Люди просто там выплескивают свое несогласие по поводу этого переименования. Если бы хотя бы переименовали в честь какого-то днепровского деятеля или связанного с нашим краем. А так Бандера, он вообще каким боком относится к нашему городу? Я і так погано орієнтуюся у просторі, а тут ще й всі вулиці в нашому місті перейменовують. Особливо, що мене лякає, те, що вулиці перейменовують, а таблички з назвами вулиць залишаються старими. І я не розумію, на яку я вулицю потрапила, куди мені їхати, куди повертати. Особисто для мене це жах. Мене все влаштовувало раніше. Я звикала, я переїхала до Дніпра 10 років тому, звикала до цих вулиць. Тепер потрібно звикати до нових назв вулиць. Для мене це не добре. Ну, по-перше, у будь-якому ділі треба мати розум. Треба міняти, треба замінювати, але не все ж ламати до кінця, як кажуть, руйнувати до основання, а затем. То не годиться так. По-перше, Отто Юлійович Шмідт не має ніякого відношення до радянської влади. Він працював на освоєння арктичних просторів землі, він відкривав нові місця в арктичних морях і так далі. Він дуже крупна людина у світі. Я так думаю, що перейменовувати вулицю Шмідта на Бандери – це не корисно, це не годиться, не зовсім умісно. Оце така моя думка.
Я считаю, что улицы нужно переименовывать теми именами, называть тех людей, которые ходили по этим улицам, которые делали что-то в этом городе, которые пусть 100 лет, пусть 50 лет, но они вложили свой вклад в развитие города, в развитие проспекта, улиц. Вообще неизвестно, ходил Бандера по этим улицам, не ходил. Понятно, что да, это лидер, но надо, чтобы мы местных лідерів знали. Що ви думаєте з приводу цих коментарів? Так, да, без питань. Давайте я буду йти з кінця, поступово ми перейдемо на всі ці питання, я знаю відповіді. По-перше, що робив Бандера для міста Дніпра? Ну, послухайте, ця людина, яка ініціювала створення української держави 30 червня, да, там у Львові з балкону Ярослав Стецько вийшов і сказав, що ми створюємо українську самостійну соборну державу. Тобто він в умовах тотальної окупації Радянського Союзу виступив на те, що Україна повинна бути самостійна і відокремлена від Радянського Союзу. Я не розумію, наче, що, ну, умовно, Дніпро входить в систему координат, мабуть, географічних, ну, соціально-культурних яких-то, що він є українським містом. Тобто і бандерівський рух, і організація українських націоналістів розвивала саме тут самостійницькі напрямки. Вони не робили, щоб Україна приєдналася до Берліну, і вони не робили нічого, щоб Україна там приєдналася до Москви. Вони ступали за самостійність. Це лідер великого руху. Він не міг бути фізично присутній в Дніпрі саме в цей період, тому що він більшість свого часу провів у в'язненні. Тобто спочатку в польській тюрмі, потім відсиділся в німецькому концтаборі. Ось, і, але його ідеї були про те, щоб вся Україна була незалежною і вона була об'єднана. І Дніпро, вони входили в систему координат всіх українських націоналістів. На Галичині говорили так, що Україна не відбудеться без Великої України. Велика Україна – це Слобожанщина, Надніпрянщина, навіть з Кримом. В Дніпрі була одна з більш дієвих боївок там і організацій розвинутих саме на сході України. Тут був центр, тут була, ну, велика купа прихильників і саме членів організації українських націоналістів, які в 43-44 році потім перейшли до Української повстанської армії. Це дуже важливо. Чомусь ми говоримо про, да, треба говорити про якихось регіональних лідерів і про це інше. А чому ми забуваємо про наше націоналістичне підпілля? Ми знаємо радянське підпілля, ми знаємо про німців, ми знаємо про радянську армію. А чому ми, слухачі, от люди, ми не згадуємо, що у нас були націоналісти, які боролися за незалежність, які гинули так само, які закінчили своє життя в концтаборах або десь там на підвалі НКВС. От я хочу, щоб ми все-таки піднімали всі, були справедливі по відношенню до всіх і піднімали цей пласт історії. Далі там дідусь говорив про Шмідта, який він там арктичний полярник і все тому подібне. Ми знаємо, це теж його час біографія. Чому він каже, що він не був ніяким учасником, не мав жодного відношення до радянської системи? А хто очолював, будь ласка, скажіть мені, народний комісаріат продовольств, ну, у них Наркорпром називався, да? Він був комісаром, який прийняв положення для цих продовольчих загінів, які вилучали хліб у крестьян 1920 році, що призвело до першого голодомору в моїй країні. Чому цей дідусь про це не розповідає? Про те, що він був, мав відношення до цих продовольчих загонів. Чому мені розказують тільки одну час історії, яка там в кінці, там, потім вони, після того, як ми тут умилися кров'ю, він потім почав отримувати різні нагороди. Ви розумієте, що таке отримувати нагороди в Радянському Союзі, бути там академіком, очолювати якісь там їхні наукові там напрямки і бути максимально лояльним до режиму, тому що багато вчених в 37-му році закінчили своє життя в овраги. Скільки було розстріляно людей. Чому ви про це не розповідаєте? А є ще один факт, який дуже складно довести, але про це говориться, тому що всі архіви, вони збереглися не в Україні, а в іншій державі. Що коли він поплив в Арктику, з ним на баржі плили декілька сотень зеків. І що коли і вони попали там в халепу свою, він прийняв рішення затопитися в баржі разом з людьми. І все, на цьому закінчилося. Ну, чому мені про цього не розповідають Отто Шмідта? Чому мені показує, що він тільки от такий вчений він був? А я бачу, що він багато приймав участь і в інших речах. І взагалі, якщо брати так, от навіть по тим явним його в біографії речам,
то приймати таке рішення, що забирати у людей хліб в 2020 році, це вже він підпадає закон навіть по декомунізації. Це треба вивчати, треба всі біографії піднімати і показувати людям. Третє питання, що треба звикати до нових назв. Да, треба звикати до нових назв. Тому що ми звикли до назв, які не мають жодного відношення до України. Свердлови, там Чечеріни були у нас. Зараз у нас лишилися Камчатські, Алтайські, Ашхабадські, Квантімірівські, різномітні Московські, були раніше, да, і зараз деякі лишилися. Але чому ми не хочемо звикати ні до чого до українського? Я хочу, щоб ми будували українську державу. І топонімічні назви, вони важливі, тому що вони будуть формувати свідомість поколінь, які будуть жити тут після нас. Наступне питання, не на часі. Важливіше питання пенсії, заробітних плат і всього іншого. Це питання економічного напрямку, вони важливі, і ніхто з ними із їх не заперечує. Про це говориться постійно. Якщо ви дивитеся телебачення, подивіться, скільки у нас політиків займаються корупціями, займаються газами, займаються різними речами. Чому зараз говорять, що цим ніхто не займається? Та ви подивіться, ви включите любе телебачення, любу рекламу, всі цим займаються. І куди не кинь палку, попадеш людину, яка займається або корупцією, або пониженням цін на газ. Ну, реально, це робиться паралельно. Ми вже про це торкалися, про ці моменти, що є матеріальні речі, є речі, які не підпадають під матеріальні моменти, і вони є духовні, вони є ідеологічні. І це надважливо інколи для того стану, коли Україна в стані реальної війни з Росією. І нам важливо, щоб більше в місто Дніпро, яке було форпостом в 2014 році, більше українських сенсів заносилося сюди. І Степан Бандера – це дуже така важлива і одіозна особистість, яка могла би наповнити український такий, знаєте, маркер. От такий маркер показати, що отут він є присутній, що тут є українці, що тут є українські націоналісти, українські патріоти і люди, які борються за Україну. Тому що Степан Бендера боровся за всю Україну. Він не боровся там виключно за якусь область чи виключно за якесь село своє маленьке. Тому всі ці питання я, ну, мабуть, на всі відповіді вже надав. Ну, там було ще заміна табличок, ось що табличка, це дуже просто, тому що, ну, насправді міська рада, вона ще в 15-му році там займалася цим питанням, да? В 16-му був прийнят бюджет, що треба, виготовили новий дизайн табличок, частково, хто хоче, в центрі вони поміняні. А от, наприклад, на периферійних районах, да, чомусь таблички до сих пор не заїхали. Я не знаю чому, тому що, звісно, в мені є своє питання. Я би, наприклад, хотів би, щоб вулиця Романа Шухевича не тільки була в Google Maps, але і також з'явилася реально на домах будинків, де вони проживають. Є вулиця Липинського, я вже бачив, є Коновальця таблички. Да, те, що мені там приємно бачити око. Що я йду, дивлюся, гляньте, у нас є вулиця Липинського. Я більшість, я впевнений, наших слухачів не знають, таке Липинське. Це ідеолог українського націоналізму. Але у нас в центрі міста він є. І це позитивно. Я знаю, що я, ну, приймав участь, коли ми це робили. До цього був дотичний. І це позитивно, тому що люди задають питання, хто він такий, вони починають про нього читати і дізнаються більше про Україну, а не про сусідню державу, тому що Дніпро був повністю замінений, вся топономіка була про щось інше, але не про Дніпро, але не про Україну. І от зараз ми починаємо піднімати це питання. Я впевнений, що більше цих людей знає, хто такий Степан Бандера. І не треба їм навіть щось розповідати про це. Ну, а все ж таки, якщо все це відбудеться, фінансова сторона, хто фінансує? Дивіться, все дуже просто. Ви знаєте, що зараз відбувається момент зміни старих табличок на нові. Цю фінансову сторону бере на себе міська рада. Умовно, якщо Шмітта було вже попало і вони частково замінили на нові таблички, да, то, якщо ви знаєте, то вулиця Шмітта, вона така, там більш такі торгові більше площини, там дуже мало от таких от об'єктів, де можна було б ці об'єкти замінити. Да. Тобто вона така, вона йде ближче до центру, вона така просторова, але кількість там будинків, вона незначна, щоб там, знаєте, щоб це можна було про якісь там говорити космічні речі. І в програмі заміну старих табличок на нові, воно автоматично все зміниться. Все. Тобто це річ, яка буде проводитися по-любому, і, ну, тут немає такого, знаєте, що ми залучили додаткові кошти для зміни цих табличок на нові.
Я ще згадала ось проспект Героїв Сталінграда. Так. Це ж таки його перейменували. Там було щось скасовано. Він залишиться Богдана Хмельницького, да. Все таки, залишиться все на Богдана Хмельницького, він залишиться, да, тому що це антиукраїнські елементи подавали в суд, і вони судилися, начебто доказували, що в назві Сталінград немає прізвища Сталіна. Ну це абсурд. Я не знаю, що скільки, я знаю, що точно, що мені ще 20 років треба буде розповідати своїм містянам, з якими я разом проживаю, хто такий Сталін. Це по-перше, щоб розповісти, що він робив, а по-друге, мені ще треба боротися за російською пропагандою, яка зараз відбувається неосталінізм. Вони роблять скальку неосталінізму, імператорства, царства для того, щоб придати їхньому лідеру такі самі повноваження, які були у цих до нього диктаторів. І як розповідали, що представлені були ми такими величною країною і все тому подібне, розумієте? І мені ще треба ще боротися, крім того, що мені треба розповідати про його діяльність на території України, а мені ще треба боротися з неосталінізмом, який зараз розвивається і через інтернет проникає в розум молоді і нашого, ну, наших мешканців. Ви не розумієте, наскільки це складно і важко інколи буває. Тому що є простір, який контролюється вже більш-менш, да, українське там телебачення, але є простір інтернет, і там дуже багато можуть писати різних речей, які можуть бути навіть бездоказовими. А люди будуть це вірити, тому що там будуть написані трішечки правди, подивитися, як вам погано стало жити в умовах війни. А от якщо б прийняли б інший би дискурс, то б вас було б все набагато краще. І да, і вони так от ходять і розповідають, що немає там пенсії комунальної, там тра-та-та-тра-та-та. Але для того, щоб з цим боротися, їм треба не тільки говорити, але й включатися в цю боротьбу разом з усіма людьми. Коли я, наприклад, виходжу на якийсь мітинг або на якусь петицію, у нас 50 там чоловік. Коли ми піднімали питання по подорожчанню приїзду в трамваях і в тролейбусах, я не бачив жодної людини, яка би захотіла разом з нами приєднатися до цієї компанії. Є активна кількість громадян, яким цим займаються, намагаються судитися там, понизити ціну на проїзд для наших містян. А є люди, які тільки говорять про це. Ну, давайте тоді будемо з вами відверті. Тоді що ми робимо? Будемо говорити або робити справу? Що далі в планах? Можливо, якісь ще зміни? Да, у нас в планах, дивіться, от іменно, щоб ми в контексті цієї теми з вами спілкувалися, ми хочемо провести бандерівські читання в Дніпрі. Вони будуть відбуватися 29 грудня в парку «Ракет». Час ще не знаю, буде трішки пізніше виложене на сайті медіапростору. Там будуть розповідатися взагалі. Вони проводяться постійно, просто про це мало хто знає. Вони ж там в центральній бібліотеці проводилися, або ми там в офісах у себе це проводимо людям, для кого це цікаво. Тому що це така все-таки вузьколокальна момент, тому що мало людей хоче дізнаватися правду, або дізнаватися щось більше про свою власну історію. Вони знайдуть тисячу інших причин, чим зайнятися там 29-го або 30-го числа, чим прийти на якусь лекцію, так? Другий момент, ми готуємо видання книжки, яка буде присвячена українським націоналістам, їхньому підпіллю на території нашого міста. У нас був один збірник, який видавався в 2000-х роках, якщо не помиляюся, це діяльність ОУН на східних теренах, і вона була невеличка, тоді було дуже мало інформації, ви розумієте, більшість архівів було закрито. Ми не могли отримати доступ до реальних справ, подивитися, чим вони займалися, яка була діяльність. Ну, було дуже багато заборон по цьому питанню, тому що складувався міф, що бандериці – це бандити. І от вони займалися виключно бандитизмом, і все, що про кримінальників розповідати. Це не розповідалося, що це була українська армія, яка боролася за незалежність. А от уже там, умовно, з часів Ющенка трішки відкрили архіви, потім після Революції Гідності були відкриті архіви, вчені мали доступ до серйозніших справ, де ми реально розкрили дуже багато злочинів і живих людей, які працювали в НКВС, і зараз вони живі, реально, які знищували українців. І жоден з них не пішов під суд. Оце питання вже до нас, до української нації. Чому ми не піднімаємо ті справи, які вже є відкритими, ми вже знаємо прізвище, ім'я, по батькові всіх тих людей, які вбивали людей сотнями.
і чому до сих пір вони не отримали свого покарання. Ми тільки засуджуємо тільки одну сторону, да, там, яка була німецька сторона, але й була і радянська сторона, яка теж вбивала людей. Чому ми їх до сих пір не засуджуємо? Була, знаю, була в Києві, все-таки був прецедент, коли знайшли цю справу, коли зайшли в архів, знайшли людину, яка описує, що вона вбила людину, яка знаходилася в схороні, вони її там гранатами закидали. Відкрили кримінальне провадження, почався суд, але до кінця він не дійшов. От така була ситуація. Тому ми маємо доступ до архівів, до цих документів ми піднімаємо, і я маю надію, що люди все-таки, ця книжка потрапить до людей, і вони почитають більше реально історичної такої, ну, історичного фактажу про українське підпілля, про людей, які ризикували набагато більше, ніж там радянське підпілля. Тому що якщо в радянському підпіллі був ворог тільки один німці, то на теренах Східної України українських націоналістів вбили і німці, і радянські війська, і радянські партизани. Тобто, можна сказати, там три було складових, а в Західній Україні ще прибавлялася армія Крайова, польська армія. І от в таких складних умовах ці люди після того, як закінчилася Друга світова війна в 45-му році, вони не склали зброю. Вони не розійшлися по хатам, вони не думали про те, що там щось не на часі, що не на часі створювати українську державу, що є багато інших загальних питань, а державність, вона нам, в принципі, і не потрібна, нам треба там інші загальні питання вирішувати. Вони пішли в ліси, вони пішли в підпілля, в містах, вони продовжили боротьбу. До 1961 року це була остання зафіксована сутичка військова, так? Але наказу про розформування Української повстанської армії до сих пір не оголошено. Як воно було скликано 14 жовтня 1942 року, так і до сих пір Українська повстанська армія має сенсу бути. Тому що це люди, я не знаю, їхній чин, він скоро, ну, я думаю, ми доб'ємося, тому що вийде в історію світову, як незламність і боротьбу того, що вони відстоювали ті свої ідеї. Коли взимку вони не могли вийти з-під землі, щоб слідів не залишалося в снігу, і вони сиділи в тих лісах до наступу весни, коли сніг зійшов, і тоді вони виходили і продовжували битися на територіях там Західної України, а у нас тут була інша підпілля, вона там з просвітою співпрацювала. І було навіть прийнято таке рішення, що менше таких, знаєте, бойових зіткнень, тому що любе бойове зіткнення каралося карательними операціями з боку німців або з боку Народного комісаріату внутрішніх справ. Тобто вони могли тут проводити серйозні атентати. Вони були, ви про це все побачите, прочитаєте в тій книжці. Але вони розуміли, що тут треба боротися словом, пропагандою, листівками, розповідати людям про, що українська держава, ну, про те, що українська держава має сенс бути. І всі, хто знає, що є такий український деколог українського націоналіста, який говорилося все дуже просто: забудеш українську державу або загинеш в боротьбі за неї. Це перший пункт. І в 91-му році ми здобули цю українську державу. І зараз, в той момент, який ми її будуємо самі, розбудовуємо, який би не складний цей період був, да? І 90-ті роки у нас був складний період, і в 2008-му році криза, коли прийшла, був період складний, і при Януковичі був складний період, і після цих події на Сході і Революції Гідності також складний період. Ми таке вчили, що ми завжди живемо в складний період. І постійно було не на часі. Постійно було. Чомусь в інших містах воно вже все пройшло. І вже до цього ніхто не вертається. А ми повинні постійно вигризати в Дніпрі, пояснювати людям, що це треба, це вже на часі. Давайте зробимо зараз тут все. І потім вже наступне покоління вже до цього вертатися не будуть. Нам треба відстояти свою державність, нам треба відстояти свою територію, щоб над Україною було безхмарне небо. Що ж, дякую, на таких гарних словах завершуємо програму нашу. Нагадаю, що це була програма «Тема дня». Гостем нашої студії був громадський діяч Кирило Дороленко. Дякую вам. Дякую вам. Над програмою працювали редактор Ольга Шостак та режисер Олександр Сохач. На все добре. Тема дня.